З небезпечних районів Близького Сходу вивезли 30 наших співгромадян. Це 21 жінка і 9 дітей. Вони вже прибули до Польщі. Людям надають допомогу і забезпечують супровід до України. Через загострення на Близькому Сході цього тижня міжнародні авіакомпанії скасували рейси до Бейруту і до ізраїльських Хайфи і Тель-Авіва. Евакуацію українців із Лівану організували наші спецслужби і дипломати. З небезпечних районів Лівану, ГУР, СЗР, МЗС України організували вивезення 30 наших громадян. Це жінки з дітьми, які зараз в цей час вже в безпеці. Ми продовжимо цю роботу завжди, коли десь у світі є потреба допомогти нашим людям та повернути їх додому, ми це робимо.